З Ужгородського аеропорту розпочинає свої відвідини Закарпаттям Володимир Омелян. Литовище, яке ось уже зліта в неробочому стані через відсутність договору зі словаками, запрацює. Наразі тут триває ремонт, кошти на завершення якого є. Міністр інфраструктури пообіцяв, що аеропорт Ужгород відновить свою роботу навесні наступного року. Ми готові якнайшвидший термін надати необхідну сертифікацію для цього аеропорта. Зараз вирішуємо питання з аерорухом для обслуговування польотів, і я думаю, що є непогані шанси, щоб весною він міг вже запрацювати. Наприкінці наступного року повинні завершити і роботи з реконструкції КПП «Лужанка», які, до слова, мали завершитися уже в цьому році. Про це міністр говорив на закритій зустрічі із заступником державного секретаря Угорщини з питань розвитку прикордонної інфраструктури Петером Кішпарціу. Поза як роботи тривають, то урядовці будуть клопотати у Єврокомісії про продовження терміну до кінця 2017-го. Проект фінансується з боку Єврокомісії також. Ми мали його завершити вже до кінця цього року. Угорська сторона майже готова. Тим не менше, ми вирішили спільно звернутися Угорщина і Україна до Єврокомісії з проханням продовжити його до кінця 2017 року. Говорили чиновники про 50-мільйонний кредит для України на масштабне будівництво інфраструктури. Докладніше це питання мають обговорити наступного тижня прем'єри обох країн. Але наголошує, що ці кошти дадуть можливість відкрити залізничний рейс Будапешт-Мукачево. Він буде курсувати на Євроколії, що може стати непоганою альтернативою автошляхам. Але коли це стане реальністю, міністр не уточнює. Угорська залізниця готова направити своїх фахівців в Україну для того, щоб відпрацювати технічно це питання. Перевагою цього сполучення, що воно буде здійснюватися на Євроколії, тобто у нас не буде довгих незручних очікувань для заміни колісних пар, налаштовані на максимально швидке його вирішення. В нас є проблематика добудови ще десь 200-300 метрів Євроколії в самому Мукачеві. В нас буде питання обґрунтування економічної доцільності цього проєкту, але я переконаний, що це буде дуже цікаво для багатьох. Окрім цього, міністр обіцяє кошти на розробку проєктно-кошторисної документації на створення автомобільного пункту пропуску «Дейда-Берекдароц», на що Угорщина вже дала дозвіл зі свого боку.